Важко зараз нашим Збройним силам, нашим хлопцям. Ось кому важко, на кого ми надіємося. А ми все переживемо. Дай Боже, щоб ми жили в своїй оселі, щоб скоріш була перемога наша. Ну, ви знаєте, у мене пристрої, там повербанки два, ну, треба, щоб вони зарядились, то що коли я в Ірпінь приїду, там у нас темно, там тільки з ліхтариком ходимо, і заряджати ніде. І якщо в мене зарядиться скількість, це в мене, я ночі щось подивлюсь, якось так.